Четверо українських військових поранені минулої доби в зоні АТО. Там зафіксовано 77 обстрілів. Найбільше ворожих атак на Донецькому і Луганському напрямках. Там ворог активно веде вогонь із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. У Красногорівці мінометним вогнем пошкоджено 2 житлові будинки. Репортаж із передової. Дивимося далі. Ворожі міни вдарили по Красногорівці одразу по кількох вулицях. Цей будинок був пошкоджений під час обстрілу 28 травня. І ось прилетіло знову. Це ви вже відновили, так? Тобто вивалило, виходить? Так, це все вивалило. От він, місце 82-я. Окна це теж з цього повилітало? То 25-го. А це вже передові позиції під Старогнатівкою, неподалік Волновахи. У посадках навпроти вже окопи противника. На дорозі біля них можна розгледіти залишки підбитої вантажівки. Нею найманці намагалися підвести боєприпаси, але їх підбили. Останніми днями тут досить тихо, проте бійці розповідають, за ними постійно стежать безпілотники бойовиків. Перша посадка внизу, вони нас погано бачать з першої посадки, а ми їх отлично бачимо. Я ось 3 дні вже на посту стою, то 3 дні я наблюдаю, в одне время постійно летять 2-3 штучки, летять 2 часа по-любому. А ви їх так як збиваєте, не збиваєте? Ну, його збити дуже важко автоматом, дуже важко. Ну, налякали трасерами, він полетів далі. Кілька днів тому до цих окопів уночі намагалася підійти ворожа група. Проте її побачили в тепловізор і відкрили вогонь на ураження. А підходили на метрів 500, були замічені в тепловізор. Після того ми зв'язалися з сусідами, відпрацювали, осматривають наші вогневі позиції, де що знаходиться. Чи є, чи дежурять, чи не дежурять, чи їх замітять, чи не замітять їхню роботу. Артем воює ще із 2014-го. Розказує, як того року зі своїм загоном вирушив до сірої зони забрати загиблих. Раптово зустріли таку ж команду – ворога. З'ясувалося, що загиблі побратими вже не на нейтральній, а на підконтрольній бойовикам території. Тоді Артем просто пішов на перемовини. Відчуття якесь було таке, ну, незрозуміло. Неопределеність, мабуть, це найхуже, ну, що є в житті. Я просто стою і вже чекати, чого чекати, до своїх, як не крути, метрів 500-600 за спиною, а вони отут, от рядом, я перед ними. Ну, але все-таки рішення прийняли їхнє командування і дали добро. Під'їхала наша машина, розділись, ну, тобто футболки, штани, таке все, тобто ні зброї, нічого з собою не було. І вже... Разом з цим бусом поїхали на сам пункт пропуску. Артемові вдалося повернути 4 загиблих бійців. Їх він викопував із братської могили. Чоловік 50-60, тобто вийшло в ряд, за віжами стояли і просто дивились, наблюдали на цю всю картину, що вони є. Коли вже почали копати, ну, почали задавати, як обично, чисто провокативні питання. Вони розуміють, що у нас ситуація не зовсім вигідна. Військовий каже, хоч вже минуло майже 3 роки, досі пам'ятає ті хвилини під ворожими дулами. Його війна за полеглих побратимів триває. Руслан Сміщук, Вадим Ривун, Євген Мальярчук. Новини телеканал «Інтер».